Це ми розглянули приклади кожного. І ще я хочу розглянути приклад побудови фактору кільця. Приклад побудови фактору кільця. Ну, побудуємо ось такий фактор кільця. F3 від X по ідеалу породженому поліномом x квадрата плюс 1. Чи буде цей поліном незмінним над полем F3? Чи буде цей поліном незмінним? Якби він був змінним, то він би на щось ділився. Ділитись він може, які степені в нього можуть бути в нетривіальних дільниках? Тільки один, і все. То якби він був звітним, він би ділився на поліном першого степеню. А якби він ділився на поліном першого степеню, то він би мав поліном. А чи має він поліном? Нолик підставили? Ні. Одиничку підставили? Ні. Двійку підставили? Теж ні. Значить, він не звітний. То оця структура повинна бути полем. Давайте запишемо її елементи, запишемо табличку множення і переконаємо, що дійсно ми отримали поле. Так, значить, елементи. Це будуть всі поліноми над полем F3 якого степеню? Нульового і першого. Тобто це будуть самі елементи поля. Степінь нуля, нагадую, дорівнює, ми вважаємо, що вона дорівнює мінус нескінченності. Степені ненульових констант дорівнює нулю. І які ще тут будуть елементи? Поліному першого степеню це x, x плюс 1, 2x, 2x плюс 1, x плюс 2, 2x плюс 2, скільки має бути таких полінометрів? Дивіться, це всі поліноми нульового і першого степеню. Тобто у тій сумі буде 2 додатки. Тобто це всі поліноми, напишу, всі поліноми вигляду А1 x плюс А0. Скількома способами можемо вибрати А0? Трьома способами. І цей теж трьома способами. Тобто їх буде 9. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восім, дев'ять. Всі. І взагалі, коли ми поле FP, коли ми кільце FP від x факторизуємо за поліномом степені n, то кількість елементів буде p в степені n. Тому що n коефіцієнтів у поліномі, і кожен може вибрати p способами. Так. Ну і нам треба буде намалювати табличку Келлі. 8 на 8, тому що ми будемо малювати для множення. Для множення малюємо без нуля, оскільки 0 не є елементом. Що буде ось отут? Що буде?
буде ось на цьому місці. Ми повинні х плюс 1 помножити на 2х плюс 2. Це у нас буде 2х квадрат плюс 2х плюс ще раз 2х плюс 2. 2х квадрат плюс х плюс 2. Так вийшло. А тепер нам треба це взяти за модулем х квадрат плюс 1. Залишимося в ділити. Ділимо. Множимо на 2. 2х квадрат плюс 2. І залишком буде х. Так лише. Залишком буде х. Тобто сюди ми пишемо х. Ну і точно так же домашнє завдання, точно так же виконати, заповнити всю цю табличку і переконатись, що утворена алгебраїчна система є полем. Що, в чому треба переконатись? Що кожен елемент має обернення. Тобто треба переконатись, що в кожному рядочку і в кожному стовпчику рівно один раз зустрілась одиничка. В кожному рядочку, в кожному стовпчику рівно один раз зустрілася одиничка. Якщо так, то у всіх елементів будуть обернені. Так. Якби ще раз з 2х плюс 2х отримали просто х? Тут 2х на 1х. Це 2х і 2 на х. Я запитую, чому ви при ділені написали плюс х? Тому що у нас виходить 4, а у нас в полі тут? З 3. 4 по модулю 3 – це буде. А, 4 по модулю 3 – все в полі.